В Україну приходять іноземні інвестиції. Компанія «Бунге» у присутності посла Сполучених Штатів Америки та міністра інфраструктури України підписала меморандум про співробітництво з адміністрацією морських портів України та Миколаївським морським портом. У планах одного з найбільших американських інвесторів – проект вартістю 30 мільйонів доларів, що дозволить розширити інфраструктуру Миколаївського порту та збільшити експорт. Ми збираємося розширити свої мощності по храненню масла в порту, розширити свої мощности по хранению шротов и лузги, что позволит нам как лучше обслуживать свой собственный поток, так и привлечь дополнительный в размере 400 тысяч тонн. «Бунге» має майже 200-літню історію, працює в понад 40 країнах світу, в Україні з 2002 року. За цей час компанію інвестовано в Миколаївський морський порт 280 мільйонів доларів. І тепер третя черга інвестицій. Ми переконані, що саме будівництво таких об'єктів збільшує вартість самої України. Створює нові робочі місця, додає привабливість не лише аграрному сектору, але й економіці України загалом. Реалізація запланованих проєктів стане прикладом ефективного державно-приватного партнерства.